Давайте, давайте. Ми за вас. Валя, уперед! Давай. Себе! Дай, від собою! Від собою! Та хто як від мій складу? Як на міста, от молодці розбіглися. Давай, три м'ячі. Добре, спокійно, важко, що буде, будь, будь. Іди там, іди! Іди, іди, іди! Хлопці, за спину, іди, не дай Бог! Здорово, здорово! І біда не біда, Валя! Дуже беруть великий рак, ох! Не бійся! Давай, давай, давай. Ой, сам! Душі, молодці! Це все називають попросить суди. Так, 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 так. Добре, молодець. Ось здор, але маленько легше мірочку.
Оце зробили. Хтось дав. О! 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 Молодець, іди! Дай йому! Здорово! Не, Володя, не кидає! Ще раз! Заберемо!
а друга 1-0-3-2. 1-0-3-2. Люди, пушасу і грібаємо! Ну а так, Молодці. Давай за ним біжи!
Заді! Тобі хто сказав бити? Так, не його! Так, не його! Так, не його! Так, не його!